На цих татамі свою силу доводять наймолодші. Пробиваються крізь сито кваліфікації у півфінали. Попри юний вік, вже мають чемпіонські амбіції та багаж вмінь. Ногою сайдкік в живіт, руками і все. Але без підтримки коучів та рідних ці маленькі перемоги були б неможливими. Старався, як міг, ще не постарався до кінця, але будемо битися, будемо заробляти перші місця. А що міг краще зробити на вас? Краще? Міг вложити в нокаут. На рингу мовою сили говорять вже старші кікбоксери. Змагаються у жорсткіших видах контакту. З-поміж 600 учасників відберуть наймайстерніших у національну команду. Вони представлять Україну на чемпіонаті світу, який у грудні прийматиме Білорусь. В кожному розділі є вісові категорії, їх налічується 9 категорій, і в кожну категорію буде відбиратися найкраще. Майстера спорту, міжнародники. Ті, хто чекають своєї черги поборотися за нагороди, ретельно розігрівають м'язи. Однак стверджують, не менш важливим за фізичну підготовку є психологічне налаштування. Якщо ти не повіриш в себе, ти програєшся. Навіть якщо ти, не знаю, чемпіонка України, то все одно програєш. Про що думаєте в такі хвилини? Як налаштовуєтеся? Я переживаю. Ну, перш за все, для мене стимулом є мама, я їй обіцяла виграти. Відбір на світову першість у Львові триватиме до суботи. Марічка Кулачковська, Роман Миленький. Головні новини Львова.